Субтитры сделал DimaTorzok.
так само творить і син. Бо отець любить сина і показує йому все, що сам творить, і покаже йому діла більші від цих, що видивувались. Бо як отець воскрешає мертвих, істинно, істинно кажу вам, то слово моє слухає, і вірить у того, хто послав мене, і має життя вічне, і на суд не приходить, а перейшов від смерті до життя. Сказав, що ви хоч і бачили мене, та не віруєте,
усе, що дає мені Отець, до мене прийде. І того, хто приходить до мене, я не вижену геть, бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, який послав мене. Воля ж Отця, який послав мене, є та, щоб з усього, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лука Бога. У Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Аминь.